Студенти та викладачі Хмельницького національного університету, а також патрульні офіцери міста запустили соціальний проект «Police Space». Простір для поліції у Хмельницькому стартував вперше та поєднав три частини, перша з яких – футзал. Соціальний проект «Police Space» розрахований на те, що студенти, а саме молодь, більше будуть комунікувати з поліцією і не будуть боятися до них звертатись за будь-якої ситуації. Участь у міні-турнірі взяли тільки три команди – молодь проти досвіду, викладачі та студенти Хмельницького національного університету, а також патрульні міста. Ми покажемо свої найкращі якості, а вже викладачі ХНУ та студенти покажуть також свої найкращі якості і надіємося на чесну боротьбу, в якій переможе сильніше. Перемога взагалі не важлива, головне в цій грі в нас участь прийняти, участь та показати, пропагувати здоровий спосіб життя. А ось наймолодші, втім амбітні гравці – команда студентів Хмельницького національного університету налаштована тільки на перемогу. Половина хлопців грає зараз більше на аматорському рівні, а половина тренується в ХНУ, за університет грали. Ми сформували збірну цього університету і думаємо перемогти. Для викладачів перемога не головне, куди важливіше, кажуть, толерантна гра та якісний футбол. Ми не за перемогу думаємо. Тут зібралися у нас, виходить, три таких команди. Команда від викладачів, це педагоги, які навчають, команда від студентів, які здобувають спеціальність, і поліція, яка, власне, для того, щоб захищати населення, порядок наводити. І якщо ми так, наприклад, в житті у нас кожен виконує свою соціальну роль, то на майданчику ми всі якби одне ціле. Ні переможців, ні переможених, адже кожна з команд отримала свій кубок. Бронзовими призерами стали студенти Хмельницького національного університету. Срібло – у викладачів. А ось патрульні офіцери закріпилися на першій сходинці футбольної гонки. Наступним після футзалу буде етап естафети. У ній викладачі участі не братимуть, а студенти та патрульні змагатимуться пліч-опліч. Вже не буде окремо команди поліції, окремо команди студентів. Ми їх перемішаємо і будемо робити з ними дуже цікаві, веселі естафетні ігри, які будуть направлені на взаємозв'язок і взаємопрацю між собою. Вже граєш не за поліцію чи за студентство, а граєш конкретно за свою команду. А фінальним акордом поліцейського простору стане воркшоп за участю патрульних офіцерів та студентів Хмельницького національного університету. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянд, головні новини Хмельниччини.